Не за кількість, а за якість спожитого газу платитимуть користувачі Закарпаття. Теплотворна здатність палива може різнитися від джерела видобутку. Спалюючи одинакову кількість газу, споживачі отримують від нього різну ефективність. Поки що користувачі платитимуть по-старому, тобто за спожиті кубометри. Крім них, у квитанціях буде вказано обсяг спожитого газу у трьох енергетичних одиницях – кіловат-годинах, гігакалоріях та мегаджоулях. Кожен може розрахувати своє значення енергії, яку він спожив. Без проблем на нашому сайті там, чи в особистому кабінеті будуть вказані всі розрахунки, як воно переводиться, звідки воно взялося. Кожен може для себе визначити, да, і прийняти, скажімо так, рішення щодо ефективності споживання цього газу, чи потрібно воно йому, чи не потрібно.